Людські останки та артснаряди часів Другої світової війни. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині у Вітовському районі знайшли людські останки часів Другої світової війни. Останки належали 9 чоловікам. Завдяки залишкам військової форми та білизни археологи з'ясували, що це солдати Вермахту. Вік від 20 до 40 років. Відповідальний секретар Миколаївської обласної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Сергій Березний розповів, які версії є щодо знахідки. Те, що це 44 рік, це ясно. Звичайна версія. Це загибли військові неподалік від того кургану, ближче до Балочки, там на сутки це були невеличкі залишки позицій. От. Взагалі це могла бути колона, яка оформила якісь тимчасові позиції. То, що військові були, загинули не тільки від куль, куль не було, бо там всі кулі, а і від розривів. Чи це були «Катюші», чи працювали штурмовики, чи були танки Т-34, чи інші машини, чи артилерія. Багато розірваних останків, видно по хребтам, по костям, іменно не розрубаних, а тоді ще розірваних. Знайшли рештки члени громадсько-пошукового об'єднання «Камрад». Випадково помітили розорений курган. Дослідили територію площі 80 квадратних метрів, знайшли кістки, патрони, гудзики та монети. Це все було взято після зачистки на дослідження. Ну, монети з'явилися дві царські, 2 гривенька, 10 копійок 14-15 року і одна радянський полтинник 32 року. Гаманець – це не що інакше, як написав Діма, як карманець від розгрузки ремня такого навісного армії Вермахта, там, де знаходились інші необхідні там набої, що завгодно. Є. Останки спочатку були задепоновані по приїзду в Державну інспекцію агронної культури, але потім вони були перевезені до сховища громадської організації «Кліо». Курган знаходиться в 10 кілометрах від селища Зайчівське. За однією з версій знахідка – санітарне поховання. Підлітки, жінки за наказом місцевих представників радянської влади збирали і робили санітарне поховання. За звичкою кургани тоді не розпахувалися, люди мали якісь свої уявлення, тому поховали там, де не буде вони заважати проведенню польових робіт, не буде про це натякувати. Не поруч. Стягнули. Невеличко вирили ямку, заховали, і він стояв собі, доки не стали розпахувати курган. Коли б не розпахували, ніхто десь не знав. Рештки перепоховають. Ні взуття, ні жетонів, ні інших показників нема. Оце така складова частина дослідження, щоб зв'язатися і апелювати до Фольксбунда, Німецької народної спілки, догляду за похованнями, військовими похованнями, у нас в Україні є представництво. Ну, ми зв'язалися з ними, вони зараз вирішують це питання. Питання це може бути тягнутися тиждень, 10 днів, а там вже вирішено, хто коли забере останки для перепоховання з місцевому регіональному кладовищі. Це поховання німецьких військових під Кропивницьким. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Казанківщині поліцейські вилучили у місцевого 40-річного мешканця артснаряди часів Другої світової війни, які він зберігав вдома. За узгодженнями з прокуратурою, за вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, в рамках якого провели санкціонований обшук. Під час слідчих дій у гаражі господаря під соломою поліцейські знайшли 7 німецьких артилерійських снарядів калібру 75 мм часів Другої світової війни, які, зі слів власника, він нібито знайшов у лісосмузі, коли шукав металобрухт. На місці події працювали спеціалісти вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції у Миколаївській області, які знищили їх контрольованим підривом. У
Осколкові уламки правоохоронці направили на проведення відповідного експертного дослідження, за результатами якого вирішуватиметься питання про повідомлення чоловікові про підозру. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня, передаю слово своїм колегам із студії «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 13:30.